Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми сьогодні зібралися на цій службі і єднаємо свої серця у молитві до Господа Бога, але знаємо, що не всі мають можливість сьогодні бути на службі, не всі мають можливість отак прославити Його ім'я, тому що багато в лікарнях, у госпіталях, а ще більше на фронті захищають волю, незалежність України. І ось, зібравшися на цій службі Божій, ми з вами насамперед хочемо свої молитви занести за тих, хто стоїть на сторожі нашої свободи і нашого життя. Але замало тільки сьогодні молитися. Нам треба думати про нашу відповідальність і про наше майбутнє. На якій основі ми побудуємо наше суспільство і нашу країну? Звичайно, що можна багато говорити про патріотизм, але немає патріотизму, якщо немає глибинної відповідальності перед власним сумлінням і перед Господом Богом. Бо будь-який патріотизм може закінчитися там, де великі гроші і можливості. І тільки тоді, коли людина пам'ятає, що вона відповідальна перед Богом, і це не якась казка, не обман, а вічність чекає нас, і кожний, зокрема, відповідальний теж і за свою вічність, тому що те, що він робив на цій землі, воно продовжиться у вічності, тільки тоді задумається, що має зробити у своєму житті і як дати Богові відповідь на ті питання, які перед нами Господь ставить. А Він дав нам цю землю, щоб ми на ній осягали Царство Боже. І тому ми з вами, читаючи уривок з Євангелія від Матея, в якому розповідається про розмноження хліба, не дивимося наївно на те, що там написано. Мовляв, якщо Ісус міг помножити хліб і нагодувати людей, тоді, може, й тепер зможе. Ісусе, дай нам того хліба. Коли ми говоримо «дай нам того хліба», думаємо про інший хліб. Дорогі сестри і браття, щоб ми могли у вірі, в упованні на Боже провидіння будувати здорове суспільство, кожне серце наше треба нам навернути. Кожний з нас повинен навернути своє серце, жити глибоким християнським життям у відповідальності. А як це зробити? Каже Христос, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Дай нам того хліба не означає, що ми не повинні нічого робити, а Господь Бог все зробить за нас. Наприклад, що Він дасть нам перемогу. Недавно розповідала одна мені дама, та нам треба всім покаятися, і Господь відразу нам дасть перемогу. Щоби то так легко було покаятися, але як дасть? Нам треба працювати, і ця вся праця розпочинається з нашого доброго наміру. Дорогі сестри і браття, дай нам того хліба, пов'язане більше із нашим релігійним життям, тому що оцей випадок розмноження хліба, він нас відсилає до майбутнього. Він нас відсилає до того, що тепер у церкві відбувається. А в церкві ми приймаємо під видом хліба і вина Пресвяту Тайну Євхаристії Ісуса Христа під видом хліба і вина живого, цілого і воскреслого. І саме оцей релігійний акт
Він ставить нас у безпосередній зв'язок з Богом. Ми одного разу вже наголошували, що коли людина причащається тіла і крові Ісуса Христа, то сам Христос своїм тілом до неї торкається. Ми відчуваємо на собі дотик Ісуса Христа. Але навіть скажемо ще більше. Він каже так: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. Ми з вами не одного разу вже наголошували, що люди обнімаються і цілуються. А для чого цілуються? Бо люблять одне одного, а цілуються чому? Тому що знак любові – оцей поцілунок. Люди так люблять одне одного, що вони готові були би одне одного з'їсти, щоб бути разом. Я колись був охрестили маленьку дитину, я потім батьків, знаєте, відвідав, і мама щось займалася з цим малим новонародженим. І каже, він такий солодкий, такий гарний, я би його зараз цілого з'їла. Не тому, що людожер, а тому, що люблять. Тільки бачимо, люди, коли люблять одне одного, вони не можуть протиснутися, щоб стати одним цілим. Ісус Христос нам залишається під видом хліба і вина, щоб з нами стати одним цілим. Ось є релігійний акт. Ми хочемо бути з Богом одне. Ми можемо виконувати заповіді, можемо робити багато речей і знати цілу Біблію на пам'ять, але дуже важливо, це можна собі знати вдома. Але ми не хочемо бути лише вдома, ми хочемо бути з Богом одне, і тому ми тут всі, як спільнота, збираємося і маємо відносини безпосередньо з Богом. Це такий релігійний акт. І тому Свята Церква нас повчає, що кожний християнин чи християнка повинні бути готові на кожній службі Божій прийняти святе причастя. Але через святе причастя ми робимо ще більше. Апостол Павло каже так: тому що один хліб нас багато становить одне тіло. У старовинному християнському творі про діяння апостолів написано так: так як хліб, він є зібраний з багатьох зерен, і вони всі змішані, і тепер немає там, не видно там зерна окремо, а один великий хліб, так само і будується церква. З багатьох-багатьох людських сердець, коли ми приходимо всі разом, ми стаємо одним тілом Христовим. Тому що один хліб нас багато становить одне тіло, бо ми приймаємо тіло і кров Христову. І людина приналежить до Христової Церкви через святе причастя. От той, який причащається, той і належить до Христової Церкви. І звідси, дорогі сестри і браття, розпочинається навернення серця. Очевидно, що можна обманювати себе самих, інших людей і намагатися обманути Бога. Але якщо ми відкриваємо своє серце для Бога, якщо ми з ним єднаємося, якщо ми так приймаємо Божу любов, тоді серце наше навертається. І така людина не жаліє, що вона нечесним способом щось не заробила. Каже, як то, став депутатом, такі можливості, а він собі нічого не взяв. Не взяв, бо йому не шкода цього. Бо не для того він ставав депутатом. Не для того ставав начальником якимось. Не для того ставав керівником, щоб щось нечесно здобути. А навпаки, щоб відповідально будувати суспільство, в якому ми будемо осягати Боже Царство. І тому, почати від себе не означає, що ми маємо змінити цілу Україну. Ми маємо здобути той спокій і мир,
впевненість і відповідальність, щоб ми завжди ставали на сторону добра і ніколи не жаліли, що якесь зло не вчинили. Навпаки, жаліли за гріхи. А звідки це все візьметься? Візьметься з фундаментального релігійного акту, коли ми єднаємося з Христом, а далі пізнаємо Його науку і змінюємо своє серце. Дорогі сестри і браття, нехай оця наша служба буде ще одним поштовхом, щоб ми поглиблювали свої знання і свою віру, а найбільше, щоб ми постійно були поєднані з Господом Богом Ісусом Христом через знак Його єднання Пресвяту Тайну Євхаристії. Слава Ісусу Христу!